А тим часом інтернетом поширюються різні чутки про заборони та обмеження. Чи мають право поліцейські вимірювати температуру перехожим та що робити, якщо вам погрожують штрафом за перебування на вулиці під час карантину? Маргарита Безбородова розпитала поліцейських про розповсюджені в мережі фейки. Хвилювання з приводу введення карантину іноді переростає в паніку, а панікою і користуються автори фейків – завідомо неправдивих новин. Ось такі картинки розійшлися у мережі, створювати їх почали, мабуть, з моменту виявлення коронавірусу в Україні. Хтось говорить, що скоро з полиць магазинів зникнуть всі продукти і необхідно терміново інвестувати в гречку з макаронами. Інші стверджують, що влада обманює людей і хворих на коронавірус не десятки, а тисячі, ледве не мільйони. Дехто бреше про подорожчання медикаментів декілька разів. Такі повідомлення пересилають із чату в чат, ви і самі могли отримувати подібне від наляканих знайомих. І люди, буває, вірять, тому що бояться. Ось, наприклад, фейк про те, що поліцейські затримуватимуть дітей на вулицях і штрафуватимуть їхніх батьків. Ходять чутки, що через пандемію людям мірятимуть температуру прямо на вулицях. Самі правоохоронці все це рішуче спростовують. Поліцейські не патрулюють вулиці з термометрами, вони не вимірюють нікому температуру. Да? У поліцейських є свої задачі, які на них положені, саме контролювання цих заборон стосовно карантину, які прописані в постанові Кабінету міністрів номер 211 та 215. Тобто люди можуть з нею ознайомитись, да, і побачити, які саме заборони були введені, да, і що контролюють патрульні. Поліцейські вкотре нагадують, довіряйте лише офіційним джерелам інформації та ігноруйте провокації. Якщо, наприклад, до вас на вулиці підійдуть та почнуть погрожувати штрафом за те, що ви не вдома під час карантину, перед вами шахрай, а не поліцейський. Такої заборони поки що просто не існує і вас намагаються швидше за все ошукати. Поліцейські розповіли, як пересвідчити, що перед вами справді правоохоронець. Ми хочемо нагадати, що як визнати, да, поліцейський справжній чи ні, треба перевірити нагрудний знак, його посвідчення, да, номер нагрудного знаку прописаний в посвідченні. Ну, тобто це вже буде якась, знаєте, така гарантія, що це дійсно поліцейський. Нагадують, виходити на вулицю ніхто не може заборонити, проте все ж таки бажано утриматися від прогулянок і безпечніше буде залишити домівку лише за необхідністю.